першу чергу я буду розраховувати на підтримку голови обласної ради, а також депутатського корпусу обласної ради. Чому я так кажу? Тому що вважаю, що на сьогодні порозуміння у нас є. Плануємо в наступному році виділити 8 мільйонів гривень на учасників АТО, на сім'ї загиблих учасників АТО, також на шефську допомогу. Чому я вважаю це пріоритетним напрямком? Тому що, знаєте, потрібно віддати шану тим людям, які нас захистили, да? Тепер ми маємо подбати про їхній комфорт, скажімо, да? І максимально зробити все для того, щоб вони ніколи не шкодували про те, що вони зробили, захищаючи нас і нашу державу. Я вже про це, можливо, казав, можливо, зараз повторюсь. Це не просто надати кошти, да, там, якісь преференції, податки на місця. Основна задача децентралізації – це підвищення якості надання всіх послуг, які тільки можуть бути. Да? Тобто наблизити ці послуги до сільського населення у тому числі, тому що, якщо говорити про міське населення, тут з цим простіше, а от якраз ми говоримо в першу чергу про те населення, яке знаходиться в далеких. На сьогодні в нас створено 10, в цьому році ми плануємо створити, і вони вже йдуть на вибори 18 грудня, 22 громади. Це, ми дивилися на карті, десь буде покрито об'єднаними громадами в області 35% по завершенню цього року. На наступний рік ми плануємо докласти максимум зусиль, щоб половина області була, скажімо, в об'єднаних територіальних громадах. Зрозуміло, що зараз перед нами стоїть задача, і ви це чули, коли був президент України, провести чесні, прозорі вибори. Так? Тому що зараз, дійсно відповідальний момент, щоб ніхто потім ніяких зауважень до нас не пред'являв, ніяких там не казав, що десь якийсь адмінресурс використовується. Да? Ми говоримо про економіку, залучення інвестицій. Зрозуміло, що на сьогодні це один із самих важливих напрямків, тому що для того, щоб витрачати кошти на медицину, освіту, на різні програми, які затверджені вже обласною радою і до цього, і в майбутньому будуть затверджуватись. Зрозуміло, що потрібні інвестора, да? Люди, які створюють робочі місця, платять податки. І це, звичайно, непростий, складний напрямок. Сьогодні ви знаєте, що у нас працює така рада з питань залучення інвестицій, але я, спілкуючись з тими людьми, в якій цій раді, да? І в мене така думка, я хотів би все-таки залучити людину, чи це в департамент економіки, чи це, можливо, ми по договору з нею будемо працювати. Так, цю людину називають headhunter, тобто, да, це людина, яка буде займатися пошуком інвесторів. Основна задача цієї людини – це буде презентувати область на різного роду інвестиційних форумах, які будуть проходити в Європі, а можливо, і в світі. Один із пріоритетів, я вважаю, це, зрозуміло, енергонезалежність, да, енергоефективність. Чому? Тому що, коли мати таких сусідів, як у нас, да, то й ворогів не треба. Ну, я говорю про наших сусідів на Сході. І, на жаль, сьогодні ми від них енергозалежні, да, в плані, ну, газу, да, ціни на газ. Ви неодноразово чуєте про постійні спекуляції з їхнього боку і викручування рук по ціні на газ. Тому на сьогодні область знаходиться на першому місці по переводу котелень з газового опалення на альтернативні джерела. Наступний рік ми плануємо ще мінімум 20 додати котелень. Да? Тобто ми пересягнемо поріг, буде 55% котелень від загальних в області переведено на альтернативні джерела, і це нам дасть можливість економити тільки на газу близько 356 мільйонів. По ремонту доріг. Ну, зрозуміло, що якщо говорити про ремонт доріг, ну, да, дороги – це проблема завжди. Да? Це проблема не тільки сьогоднішнього часу, да? Це проблема була 10 років, 20 років. Тобто у нас завжди проблеми з дорогами. Можу сказати одне, якщо хтось надіється, що там, ну, я зможу
відремонтувати мгновенно там і за рік всі дороги, то я одразу можу всіх розчарувати, такого не може бути.